весна прийшла негадано, і всі плани стосовно в'язання пішли на прогулянку. Це мав би бути мій в'язовлог за минулий тиждень. Нагадаю, забула сказати, що сьогодні 14 квітня, але не все так склалось, як гадалось. Тож я зараз вам покажу, що в мене було протягом цього тижня, що я трошки там поробила. Хоча планів було багато, і хто бачив моє попереднє відео, то я анонсувала, що я буду робити на цьому тижні. Повторюсь, не все так склалось, як гадалось. Тож в режимі розмовляючи руки, прошу подивитися на моєму дивані, що ж я там таки зробила. І що ж я саме робила на цьому тижні? Ось цей квадратик, котрий ви бачили у минулому влозі, він був розпочатий, але не завершений. Там, здається, було десь ось так відв'язано, я не поставила маркера, спостерігайчика. І в цьому квадратику я зробила ось такого котика за схемою, котрою люб'язно поділилася Ірина, професор Кофесова. І нагадаю, що я в'яжу плед за ідеєю Ірини. В неї є майстер-класи на такі мотиви. Вона саме двостороннім жакардом. Вона показує техніку виконання. Вона надихнула, і багато майстринь зараз в'яжуть такі квадрати, котрі в майбутньому мають перетворитися на плед. Хто передивляється мої відео, вже бачили квадрати, але дехто може перший раз, я вам покажу, що ось це такі квадрати, котрі потім мають шиватися в один плед, збиратися в один плед. Вони в'яжуться зі шкарпеткової пряжі, супервош, котрі можна прати. Так що ось це був один такий хвостик, що я доробила на цьому тижні. Потім на цьому тижні в мене були ось такі шкарпетки, котрі я в'яжу для ЗСУ, і я відв'язала за тиждень ось такий шматочок. Ось стільки, тобто п'яточку, і перейшла вже на стопу. В'яжу я їх з залишків. Сподіваюсь, що мені вистачить на якийсь чоловічий розмір, на який саме вже буде видно. В'яжу до тих пір, поки є нитка. Бачите носик? Ви бачили? Ось там носик з лапками. Йому треба тут щось дістати, бачите? Так що ось це був мій другий процес, котрим я трошки працювала на цьому тижні. Наступне, що я взагалі я планувала працювати тільки з ось цим красунчиком, бомбер, котрий треба завершити. Ось подивіться, як щепляється. Бачите, це щепилося. Дивіться, це все щепилося. Ось тут. І просто відриваю. Мені треба відпороти, і я не відпорола. Відпороти блискавку і перепришити її з другої сторони, так як я вже переграла, і такі в мене буде блискавка з тої сторони, і буде не фіксований комір, а буде такий з відворотом таким гнучким, і треба тільки зробити, завершити комір, точніше я хочу переглянути, чи хватить мені примітати блискавку, потім подивитись, наскільки мені вистачить довжини коміру, так, щоб не вкорочувати блискавку. І буквально тут я бачу, що треба буде ще трошечки дов'язати декілька рядків і зробити закриття. Добре, що я залишила відкритий, нічого з ним не робила. Ну і потім рукави, і ще потрібно буде зробити, відв'язати таку планочку, стрічку, щоб підшити з зворотньої сторони блискавку.
Але за цей тиждень я нічого не зробила. Взагалі його не торкалася. Мене та блискавка просто лякає. Наступний процес, котрий я вам показувала в своєму минулому влозі, це був такий зразок. І я казала, що хочу в'язати з нього штани або шорти. Я не могла визначитись. І мені в коментарях Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля» порадила в'язати все ж таки в одно складення. Я нагадаю, що купувала у стоковому магазині пряжі, і магазин не знав точний склад та виробника. Я сама вже дізналася, що тут в складі є бавовна та буретний шовк. Може, ще якась віскоза. Але все натуральне, бо все вигорає без всяких залишків і перетворюється в попіл, котрий не збирається, ніяких таких хімічних запахів немає. Так ось, Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля» порадила мені в'язати в одну нитку. І я зробила такий дуже малесенький зразочок. Просто дуже малесенький, мені просто не хотілося витрачати час. І я вам скажу, що я в'язала на двійці. Я не закривала, тут просто запхала, щоб не витрачати час на закриття, просто зняла на голочку. Я в'язала на двійці, і воно ось таке рихле. Тобто зв'язати шорти ось такі я не хочу, щоб вони були такі рихлі. Треба брати, напевно, півторашку. Бо тут товщина пряжі, напевно, не 400, як буцімто подумав магазин. Він приблизно написав, що тут 400 метрів. Враховуючи те, що це ланцюжок з повітряних петель, це взагалі тонесенька пряжа. Я думаю, якщо тут метрів 500 є, то це добре. А може і 750, мені навіть більше здається, що це дуже схоже на 750. Тому що ось це на четвірці в два складення, ось таке воно рихленьке. А ось це на 3,25. Ось на 3,25 воно саме таке нормальне, бо це все рихленьке. Для такого виробу, як штани чи шорти, треба більш стабільне. А то так сядеш і встанеш, і все то буде видно. А то для того, щоб було стабільне, більш полотно, от 3,25 в два складення саме гарне. Якби то було 400 метрів, то було б 200 метрів в 100 грамах. Ну, тут нема 200 метрів, явно немає 200 метрів. Ви розумієте, що 200 метрів в 100 грамах, то би було вже таке товстелезне. Що... Тому я думаю, що тут, певно, десь метрів, напевно, 700 йде в 100 грамах. Тому вона дуже тонесенька. Якщо на двічки, ось таке виходить решето. Щоб воно було більш стабільне, треба в'язати, я не знаю, на півторашках. Я такий виріб, як штани або шорти, не зв'язую. Мене не точніше, я буду його в'язати багато років. Так, все стосовно пряжі я відкладаю. І я зробила розрахунок і почала в'язати. Але, подивіться, цей зразок, він не скручувався взагалі до прання. Він такий був рівненький, гарненький. А полотно в мене просто ковбаса якась. Бачите? Не знаю, що з цього вийде. Не зрозуміло навіть, як вам його показати, що, на якій я стадії і що я роблю. Тому що все скручується. А в мене тут відкритий набір. Ось так буде правильно. Це в мене зад. Я пішла вже тут розширятися, ніби як на ластовицю. Так як зад я зворотніми рядами відв'язала більше, ось тут видно, як з виворотньої сторони добре видно, ніби виточка вийшла така.
я тут зробила такі подовжені ряди. Це десь середина між стегнами і талією. І потім я буду в'язати вверх, відв'язуючи вже ніби росток по спинці. Знизу вгору. Позаду, бачите, в мене довше. Починала разом, в'язала все разом. До цього моменту ось я дійшла, і потім я почала в'язати тільки спинку зворотніми рядами. І тепер я знов перейшла в коло і вже йду в коло, додаю збільшення, щоб збільшити кількість петель. Єдине, що мене лякає, що я, напевно, мало петель додала на поширення, і вони в мене будуть завузькі. Ну, трошки відв'яжу ще і побачу, наскільки вони в мене поширяться, чи буде мені достатньо об'єму. Якщо ні, то треба буде розпустити до якогось моменту і знов по новій відв'язувати, вже збільшивши інтенсивність додавань. Не хотіла, щоб були прям парашути, і не хотілося, якби, і не хочеться, щоб були сильно облягаючі. Це мій такий процес, котрий в мене зайняв дуже багато часу, тому що я робила розрахунок довго, якби саму схему будувала. Тобто дуже багато розрахунків, схеми, як це додавати, віднімати, скільки рядів, такий трошки процес для мене невідомий. Ну, хочеться самі, якби, знаєте, маючи якийсь досвід, зробити цей виріб. По мірі відв'язування вже ось бачу трошки таке, що може бути вузьке, що треба буде перев'язувати, що самі штани. Або я ще буду бачити, що я з цим зроблю. Дуже хочеться в'язати. Мавка відпала, більше знаєте чому? Якби було холодно, то так потепліло, і що мавка трошки відійшла на другий план за того, що спекотно буде її носити. Зато наразі були б шорти вже, тому перекинулась на них. Ось такі ми майстрині, примхливі, перебираємо процесами. Так, саме це були ті процеси, котрі я вам хотіла показати. Ну і прошу, не перемикайтесь, перегляньте відео далі. А ще в мене виник борг. А борг в чому? Це у вступному відео до двох проєктів, котрі я вступила і маю прийняти участь. Анонсую їх по черзі вступу. 1 числа, 1 квітня, розпочався проєкт, напевно, на просторі в'язальниці всі про нього чули, бо це вже не перший сезон. Називається «Дівчатка такі дівчат». Організатором цього проєкту є Тамара Новікова. Її канал називається «Їжу на дивані». І в цьому проєкті, цей проєкт буде проходити з 1 квітня, тобто почався вже, проходить з 1 квітня і буде продовжуватись 4 місяці. В цьому проєкті максимально прості умови, тобто є дві номінації, котрі я для себе вибрала, максимально прості, котрі взагалі не чіпають якийсь існуючий розпорядок ваш, тобто, прошу вибачення, сповіщення тривоги перебило мене, тобто умови цього проєкту не дуже ущемляють вас у якихось ваших забаганках по в'язанню. В цьому сезоні є три номінації. Перша номінація називається «Забута забаганка». І в цій номінації ви можете дістати якісь свої залежалі проекти, дістати якусь свою залежалу пряжу, з котрої ви дуже мріяли зв'язати якийсь виріб, але забули про пряжу та про виріб, то можна пригадати. Або якщо у вас є якийсь виріб, котрий ви його зв'язали, і він вам не подобається, вам треба його прив'язати, можна в цій номінації це все зробити. Друга номінація – це «Не робіть мені нерви» або «Шалені дизайн». Скажу чесно, я обійшла цю тему, тому що цю номінацію, тому що тут вже треба бути
дуже досвідченої майстрині і мати вільний час. Тому що в чому суть цієї номінації, що ви розпочинаєте якийсь виріб і відв'язуєте десь 15%, потім ви закидуєте його в телеграм-групу, фото там, відео, щоб всі бачили, як його оцінити. І рандомно Тамара вам призначає напарника, тих, хто теж беруть участь в цій номінації, і той напарник вам визначає, що далі ви маєте з цим виробом робити. Або додати якийсь інший вид пряжі, додати там люрекс, паєтку, ще щось там, яким способом в'язати, може якийсь візерунок. Тобто дизайнером вже будете не ви, 15% дизайнер ви, наступні, здається, до 40% дизайнер інший, але ви маєте втілити. Якщо ви готові ризикувати таким і піти на такий ризик, бо невідомо, що з того вийде, то це якби якраз номінація для вас. Я поки не вирішила, я поки не наважилась на цю номінацію, тому що в мене зараз і нема такого виробу, і в планах не було такого виробу, в котрим можна було би так експериментувати. І третя номінація, котра зазвичай є у цьому проєкті, це невиправна. І в цій номінації в'яжуть всі все, що хотять. Тобто те, що ви зазвичай в'яжете, те, що ви собі плануєте, ви можете в'язати у цій номінації. Як ви розумієте, я хочу взяти участь у двох номінаціях – «Забута забаганка» та «Невиправна». Якось так. Поки я ще не настільки готова наважитись на якісь такі суперексперименти. І просто в даний момент в мене немає, в планах не було такого виробу, щоб ось так експериментувати. І тепер хочу показати те, що в мене наразі в планах в цьому проєкті. А все інше вже по ходу, так як це 4 місяці, по ходу, як то кажуть, по ходу п'єси будемо коригувати і додавати. Поки що так. Номінація «Забута забаганка». У мене є ось такий светр. Хто переглядає мій канал, вже його, напевно, бачив. Цей светр був зв'язаний для хлопчика моєї донечки. Він настільки мені подобається, що він так вийшов такий бездоганний взагалі в плані виконання, і все так добре лягало, нічого не косить. І таке поєднання кольорів та пряжі, я міксувала різну пряжу, тут різне, але все натуральне в плані того, що тут меринос, лама, здається, ні одного граму додаткового не було штучного волокна, все натуральне. Але заміри були трошки неточно зроблені, і виріб вийшов маленький. І тепер його треба розпустити до якогось моменту саме, напевно, аж до підрізів, і перев'язувати. Так що так, дуже багато роботи. І сподіваюся, що у цьому проєкті, у цій номінації я якраз зможу ним зайнятися. Якраз буде нагода. Ще одна забута забаганка. Це ось така моя футболка. Вона оверсайз, дуже широка. Це 100% бавовна. В мене відв'язана перед та спинка, вже зшиті. Але ще треба дов'язати рукави. Рукави мають бути не сильно довгі, але мають бути. І в мене минулого року був фальстарт по рукавам. Я спочатку набирала з полотна, мені не сподобалось. Потім я набрала і відв'язала, і мені знов не сподобалось. Тому це буде третя спроба. Не було в мене, закінчились резиночки, а це було початок війни, і щось мені не хотілося купувати резиночки, і дивіться, як
наробила кучу шнурочків, відмічала додавання. Так. Так що оце моя друга забаганка, вона теж наразі. Вона також наразі актуальна. Було б непогано завершити і носити такий літній виріб. В'їжу я їх спиці два, але я завжди думала, то китайські спиці, я думала, що це двійка, поміряла, а вони 1,75. Завжди вірила тому, що написано на упаковці, а вийшло ось так. Тобто тонесенька ниточка, я вже не пам'ятаю її, не записала. Не було раніше такої звички записувати зразу. Здавалося, що все будеш пам'ятати, але все губиться з пам'яті. Так що дуже тонесенька ниточка, напевно, я не знаю, треба було в два в'язати. Я в два зв'язала, але вирішила, що для плечового виробу дуже товстенько буде. А тут зараз я дивлюсь, боже, то якраз було би нормально. Ну, як ви розумієте, це такий довгов'яз. Я один рік зв'язала спинку, другий рік зв'язала перед. Тепер треба на третій рік зв'язати рукави та горловину. Не знаю, що тут ще придумати з горловиною, бо я вже не пам'ятаю, що я взагалі хотіла. Це два процеси, котрі я хочу взяти в номінацію «Забута забаганка». Ну, а далі не перемикайтесь. У номінації «Невиправна» маю зв'язати ось такого плану шкарпетки для військових з цієї кубки. Це те, що в мене залишилось від в'язання тих шкарпеток, і я хочу використати по максимуму. Якщо мені не вистачить, то буду додавати щось ще. В номінації «Невиправна» починає черговий квадрат до пледу. Проект на рік. Другий проект, в котрому я вирішила прийняти участь, я вже другий раз в ньому буду приймати участь, це іграшковий бум. А саме це тиждень іграшкових стартів. Організатором цього проекту є Оксана Недошитко, і в неї одноіменний канал. Це майстриня, котра в'яже шалені, гарні, цікаві іграшки. Вона їх сама придумує, вона в'яже по фото. В неї є замовлення на улюбленців по фото, і вона їх відтворює. Я вважаю, що це просто вершина майстерності, тому що перемалювати то не кожен зможе, а тут гачком спіймати саме важливе, щоб це дуже було схоже на улюбленця. Цей проєкт зазвичай проходить у середині сезону, тобто зимові, літні, весняні старти. І тут просто треба стартувати, а вже коли ви завершите, тоді і тоді зможете дати зробити свій звіт в якійсь формі, котрі вам буде зручно. Не обов'язково це має бути відео, це може бути просто в телеграм-каналі. Забула сказати, що по обом спільним проєктам вся інформація буде в мене в інфобоксі та в першому закріпленому повідомленні. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь і по можливості переглядайте, надихайтесь. Можливо, в майбутньому ви приймете участь у цих проєктах. І стосовно іграшкового буму, те, що я планую, ще хочу що сказати стосовно іграшкового буму, що Оксана дозволяє в цьому проєкті. У Оксани немає ніяких правил, ніяких номінацій. Це не призовий проєкт, це надихальний проєкт. Тут ви надихаєтесь, ви входите в чат, де інші надихають вас. Ті майстрині, котрі вже не перший раз приймають участь, вони вам радять, якщо у вас є питання, вони вам допомагають, якщо є питання. Ну, а саме головне, це надихають. Ви дивитесь на їх роботи і вам теж хочеться творити. Так ось, ніяких правил немає. До іграшок, крім іграшок, можна ще в'язати одяг для іграшок та одяг для маленьких діточок. Це ці проекти, в котрих я
беру участь і маю надати вступні відео. Я їх, на жаль, окремим відео дати не можу, об'єдную. Сподіваюся, що організатори не будуть мене сильно сварити за це. Ну, а тепер ще хочу показати, що я планую у проєкті «Іграшковий бум. Весна 2024 року». Проєкт «Іграшковий бум. Весна 2024» я хочу взяти ось ці причандали. Лапки, хвостики. Це нижні лапки, це верхні лапки. Це Малік. Це майстер-клас Катерини Мазур. Дається Black Moor в інстаграмі її нік. Це платний майстер-клас. Цей майстер-клас можна придбати, перейшовши на сторінку Катерини. Та дуже досконалий відео майстер-клас. Він знаходиться в телеграм-каналі. Тож переходьте до Катерини, якщо вам цікаво. І буде зайчик. Так, ось такий зайчик має бути. Я позначила верх лапок, щоб потім не переплутати, де верх, де низ. У мене, правда, пальчика немає, але позначила на всякий випадок, щоб було зрозуміло. Це перший процес. Процесів в мене буде небагато. І ось це буде мій другий процес. Оксана дозволяє в'язати речі дітям, і це будуть шкарпетки для новонародженої дитинки, а саме для моєї новонародженої онуки. Це два процеси, котрі я заявляю. Якщо в мене щось виникне додатково, дозаявлю своїх кандидатів в телеграм-каналі, а потім вже у звітному відео їх покажу в готовій роботі.